Великий жаль, сьогодні важко взяти домашнє молоко, тому що корову ж на карантин не відправиш, і корову треба двічі на день доїти. І люди доїть корову, а продати немає куди. І вони те молоко або свиням згодовують, або намагаються якось то, і воно просто пропадає. І це величезна проблема сьогодні для багатьох людей, особливо із низькими доходами, які заробляли, на базарі продавали. Сьогодні вони такої можливості позбавлені. Тому я вважаю, що цих людей треба обов'язково дати їм статус безробітних, і щоб вони так само від держави отримали допомогу. Хоча б частину компенсувати тих втрат, які внаслідок закриття базарів вони мають. От Вікторія розказала чудову історію про свою маму, як вони будуть пекти Пасху. А знаєте, для мене яка головна дилема, про що я думаю? У мене 9 похресників. Троє з них у Києві, шестеро в Україні. І для мене головна проблема, я щороку передаю їм на Великодин, на Різдво, подаруночки. Як тепер їм передати ці подарунки? Тобто, насправді, оце обмеження роботи громадського транспорту. Ми говорили в перерві, що такого ніде в світі немає. Карантин повинен бути розумний. Тому що посилення засобів, комендантська година, надзвичайний стан – все це не лікує хворобу. Хворобу – це лише можливості обмежити її розповсюдження. Хворобу лікує медики, доступна медицина, апарати вентиляції легень, засоби захисту. Ви навели на початку програми цифр, скільки людей захворіло. 2513. Із них 377 – це медики. Кожна сьомий хворий в Україні – це медик. Чому вони хворі? Тому що під час епідемії у січні-лютому мародери вивезли з України усі засоби захисту. І залишили медиків без засобів захисту. Поставимо. Я думаю, що це пояснюється в тому числі і змовою торгових мереж. Коли одні ледве виживають, втративши засоби до існування, годувати своїх дітей, а інші наживаються. Як на масках, коли спочатку 40 мільйонів масок вивезли з України засобів захисту, а потім принародно посилають літак, військовий, Китай, щоб звідти ж привезти ті маски, які перед цим за 3 копійки продали. Це мародерство. Антимонопольний комітет повинен працювати, органи влади повинні працювати. На жаль, вони не відпрацьовують. В контексті цін на продукти харчування ключове сьогодні завдання – це питання продовольчої безпеки. Тому що зараз йде посівна кампанія. Ми всі говоримо про коронавірус. Вірусі забули, що в розпалі посівна. Я подивився, у цьому році в бюджеті 4 з гаком мільярди гривень на підтримку сільгоспвиробників. Станом на квітень місяць жодної копійки сільгоспвиробники не отримали. При тому немає доступних кредитних ресурсів, паливно-масильного матеріалу, посівного матеріалу. Сьогодні ключове завдання, щоб успішно відбулась посівна, щоб був хороший врожай. Тому що погодні умови, минула зима, на жаль, несприятливі для того, і врожай може бути нижче, ніж минулого року. І ще одне це маленький. Перше. Друге. Питання продовольчої безпеки для українців і стабілізація зростання цін на хлібобулочні вироби – це вкрай важливо, тому що це стосується людей з низькими доходами. Ми бачимо по статистиці, зараз двічі більше з України вивозять зерна за кордон. Щоб не вийшло як з масками, що зерно вивозять, потім будемо тридорога купувати в Україну зерно. Тому я вважаю, що зараз треба зробити інтервенції, закупити врожай минулого року до держрезерву, щоб було повністю забезпечено споживання і щоб стабілізувати ціни. І підтримка максимальна сільгоспвиробникам. Не землею торгувати, а зробити все, щоб посіяти і щоб був хороший врожай. Приймається. Щоб були і з хлібом. Так. Я тут хотів би підтримати ще один момент, достатньо цікавий. Я просто хочу нагадати, що квітень місяць – це час посадки картоплі. 98% картоплі, що ми з вами їмо, вирощуються в домогосподарствах населення. Коли зараз людям не дати можливість посадити цю картоплю, в вересні, в жовтні нам людям не буде що їсти, а картопля, по суті, це другий хліб. А крім картоплі, і цибулина, і капустина, так. І огірок, і помідор. Чому ми й наполягаємо? Дивіться, приймає уряд рішення відкрити ломбарди. Садові центри закрили, магазини, де продають посадочні матеріали, закрили. У нас міністр вже закрили. На зв'язку. Та хай якраз міністр і послухає, бо він же ініціював і лобіював, щоб відкрили ломбарди. Він вже готовий відповісти. Я закінчу. Під час Голодомору була така система торгсін в 30-х роках, торговля з іностранцями. Коли у голодаючих селян за 3 копійки, за 100 грам хліба забирали сімейне золото. У мене питання до уряду. Для чого вони відкрили ломбарди? Щоб люди задарма відносили туди свої пожитки? Навпаки, відкрити посадкові центри, щоб засіяти кожен клаптик землі. Щоб не зростали ціни і не було дефіциту нашої продукції.